МВС оприлюднило список загиблих у теракті під Волновахою. Одну людину досі не ідентифіковано. Опубліковані також імена поранених. Серед них службовець батальйону спеціального призначення та співробітник Державної прикордонної служби. Список можна переглянути на сайті Головного управління МВС у Донецькій області. Більшість загиблих проживали в самому Донецьку. Нагадаємо, 12 пасажирів рейсового автобуса загинули внаслідок обстрілу терористами. 16 були поранені. Ті, хто вижив, поділилися спогадами з нашими журналістами. У мережі з'явилося відео теракту. Його зняли камерою спостереження на КПП, де сталася трагедія. Ось ці кадри. Землю просто засипає снарядами. Зараз 12 постраждалих у лікарні Волновахи. Одну жінку з тяжкими пораненнями доправили до Маріуполя, а трьох людей з легкими травмами вчора вже виписали. Лікарі продовжують боротися за життя важко поранених. Три человека в тяжелом состоянии. Это и проникающее ранение брюшной полости, это ранение и с повреждением конечностей. Люди тільки почали приходити до тями після шоку і контузії. Розказують, просто їхали додому в автобусі. Ніхто з них не міг і припустити, що станеться дорогою. Дві кості перебиті осколками, рвана рана руки, так крові потеряв. Контузия была, не слышал, слух нарушен был. Ну, сейчас слух начинает восстанавливаться. Ну, вот так. Вот, видите, осколки. Вот куртка моя. Которая я в автобус ехал. Отямився ще один постраждалий – боєць батальйону «Київ-2». Під час обстрілу він дістав тяжке поранення у живіт. Зараз його життю вже ніщо не загрожує. Відвідувачів до нього поки що не пускають, але чоловік уже пообіцяв товаришам повернутися до служби одразу після одужання. Це було перше, що сказав сміливець, опритомнівши. Це є надзвичайно сильна людина. Життя його навчило багато чому. Він є професійний каскадер. Він знає, що таке падати, він знає, що таке вставати і як вставати. Перше, що він прийшов до тями, сказав, що йому є чим відповісти. Сьогоднішній день в Україні оголосили днем жалоби за загиблими від рук терористів. Напередодні у Львові пройшла акція вшанування пам'яті полеглих. На проспект Свободи до пам'ятника Шевченку в центрі міста прийшли кілька сотень людей, в тому числі і переселенці з Донбасу. Чимало з плакатами «Я Волноваха», «Я Донбас», «Я Україна». З лампадок виклали слово «Волноваха» і помолилися за душі жертв бойовиків. Це були абсолютно пересічні люди, які там на останні копійки їхали на цій маршрутці. І дуже багато людей їздять на цій маршрутці. Мої знайомі їздять, мої родичі їздять. І насправді, ну, навіть я їздила цією маршруткою, і кожен мав бути на їх місці. Тому, ну, мені дуже жаль насправді. Вчора вбили в Волновасі, а завтра може прийтися і до Львова. Так що треба просто вставати людям, пересічним людям. Не треба, щоб хтось нам з партії якоїсь говорив, хтось міськради чи звідки. Просто люди, пересічні, прості люди повинні встати і сказати своє «ні». А от масштабну всеукраїнську акцію запланували на цю неділю. Українці вийдуть на площі своїх міст на марш єдності в пам'ять про жертв у Волновасі. Ольга Сас, Олександр Пантелеймонов, Ігор Антонюк, телеканал «Інтер».